Вкладники VIB-банку пікетували НБУ. Декілька сотень людей зажидали визначити подальшу долю фінустанови. Минулого тижня у VIB-банку запровадили тимчасову адміністрацію. Він уже півроку не виконує своїх зобов'язань перед вкладниками. Більшість активістів заявили, що проти його ліквідації і вимагають націоналізувати банк. З НБУ до протестувальників ніхто не вийшов, тож вони на кілька годин перекрили рух вулицею Інститутською. Вкладники оголосили, що планують створити громадську організацію, яка представлятиме їхні інтереси. У найближчі три дні вони також хочуть зустрітися з президентом, керівництвом парламенту та Нацбанку. Оголосили ультиматум. Мы ставим вам ультиматум. Если до 1 числа вы не назначите нам конкретную встречу с инициативной группой по решению нашей проблемы вкладчиков VIB-банка, 1 числа мы не просто гарантируем, а обещаем вам серьезные пикеты урядового квартала. Если вы нас не будете замечать, мы вам обещаем третий финансовый майдан.